Не так давно наша міла Китаєва була у нас в студії, а вже вирушила на море. Щоправда, поки в межах столиці, адже просто зараз у заповіднику Софія Київська презентують міжнародний проєкт, створений провідними українськими і італійськими музеями, який розповідає про портові міста на півдні України. Міло, розповідай, яким саме містам присвячена ця виставка, взагалі, які цікавинки ти дізналася? Привіт! Привіт ще раз, вітаю ще раз наші глядачі. Так, я не просто вирушила на море, а я вирушила на море у минуле, точніше у 13-15 століття. Ось така незвична машина часу з'явилася дійсно на території національного заповідника Софія Київська у вигляді ось такого виставкового проєкту, який має назву «Південні морські ворота Європи». І цей проєкт присвячений містам, портовим містам на півдні України. Це такі міста, як Феодосія, Судак, Білгород-Дністровський та багато інших міст, якими тут ви можете помандрувати і зазирнути у їхнє минуле. Ось тут позаду мене такий прекрасний, просто неймовірний корабель, який вже чекає на свою пасажирку. Точніше, це модель каравели 15 століття з неймовірно романтичною назвою «Санта Марія». Це лише один з експонатів. Експонатів тут насправді дуже багато, аж 4 виставкові зали. Тут дуже багато артефактів, які були знайдені на територіях цих міст, які розповідають про торгові шляхи, про те, як зароджувалася торговля у портових містах давніх українських міст. І докладніше про значення цього проєкту нам розповіла директорка Національного заповідника Софія Київська. Давайте послухаємо докладніше. Вона є унікальна в тому, що ми відкриваємо нову сторінку в відношеннях середньовічної території України, середньовічної України із багатьма країнами світу. І показує, що ми є повноцінна держава, яка приймала велику участь в торгових, економічних, дипломатичних шляхах і дипломатичному житті того часу. Ось хочу вам ще одну показати прекрасну композицію. Це все знахідки з одного корабля затонулого, який був знайдений на території одного з цих міст. Ну, погодьтеся, це просто неймовірна картина, тобто одразу поринаєш і починаєш замислюватися над тим, як використовувалися ці речі, хто ними користувався і так далі. Це все неймовірно цікаво. Тут дуже багато різних експонатів від дрібних, від монет, прикрас і завершуючи такими величезними, такими як плити зі зруйнованих фортець, гармат, ядра гармат, зброя і багато-багато іншого. Також ще раз нагадаю, тут 4 виставкові зали, тут використовуються і відео, і фото, і, звісно ж, оці артефакти, знайдені археологами на території цих міст, які я вже перелічувала. І багато з цих експонатів взагалі ніде не виставлялися протягом останніх 80 років, і вони дійсно мають таке дуже важливе міжнародне значення. І так, як ви вже зазначили у студії, цей проєкт міжнародний, в ньому брали участь як музеї України, так і музеї Італії. Тому це слід побачити і дізнатися більше про нашу історію. Якщо будете перебувати на території Софії Київської, обов'язково зайдіть сюди, у виставковий зал «Хлібня», і тут можна побачити цей прекрасний проєкт. Наразі у мене все, студія. Дуже дякуємо тобі, Міло. Ну, ми насправді нібито там побували разом з тобою. Дуже так детально, цікаво це все показала. Міла Китаєва, нашої Софії Київської, з моря, нібито з минулого. Ми, скільки бачите, вам розказали, як можна провести